Вован вдвіжився, любується на лебедів. Мотаємося на Титаніку, ну. Яка красота. Я попив! Да. Вован провіряє, як плаває лодка. Там десь лебеді у нас мотаються. Вован мотається вдвіжі на лодці, ось, не знає, що робити. Да. І друга в мене ось заряджає Титаніка, підкидає беркету і все, злітаємо і наліво, і направо. Титанік потеряв орієнтацію, бо він за рулем. Валим потихеньку. І назад, і вперед. Регулюємо. Ти вдвіжі? Так, я вдвіжі. Він у двіжі не мішайка. Все в порядку.